сталося це на вихідних, ну, тобто в проміжок часу з п'ятниці по неділю. Ну, якщо ми так вже точно, то в суботу вже було з'ясовано, що не вистачає кінцівки. Справа в тому, що немає безпосередньо нагляду на цю пам'ятку, і, на жаль, ми не можемо сказати, принаймні наша служба безпеки не може сказати, коли саме це сталося і як, яким чином. Ми, як ви знаєте, направили запитання до поліції з приводу акту вандалізму і з проханням підняти матеріали відеозаписів, якщо в них є доступ до камер відеоспостереження приватних, і може вони нам нададуть якусь інформацію стосовно з приводу цього акту вандалізму. На теперішній час було проведено обстеження, і я думаю, що найближчим часом ми почнемо реставрацію цієї пам'ятки, буде поновлена кінцівка, і я думаю, що взагалі цілком весь вся композиція буде приведена перед початком сезону до гарного стану, почищено мармур і проведені всі необхідні роботи.